Майбутнє завжди таке цікаве та трохи чаруюче. Що трапиться завтра, за тиждень або у новому році, точно ніхто не може сказати. Але астрологи в силах надати вірний напрямок. Про це та й піде мова сьогодні, в один із перших святкових днів нового року. Року жовтої земляної свині. З вами я, Антон Поцілуєв, вітаю вас. Отже, фахівці обіцяють нам у цьому році легкість у поглядах на фінансову сторону життя. Гроші почнуть дуже легко прибувати, але ось де каверзи. Відкласти набуті достатки на потім буде надзвичайно важко. Практично неможливо, але є рішення, існує варіант позичати комусь не надто великі суми. Однак будьте обережні, відкривати та брати величезні кредити або позички свинка суворо забороняє. А зараз про майбутнє тих, хто народився під сузір'ям Стрільця. Що ж, браття Стрільці, прийшла пора приділити більше часу рідним, адже усамітнений спосіб життя зазвичай призводить до депресивного настрою. На початку року у деяких стрільців очікується поповнення родини, що відразу ж позначиться на їх досить нестабільному матеріальному становищі. Але вже навесні фінансові питання вирішаться. Завдяки цьому у кінці літа стрільці навіть матимуть можливість стати власником нерухомості. Однак будьте готові, що роботи з її благоустрою займуть увесь ваш вільний час до кінця року. Самотні представники цього знаку знайдуть своє щастя, про яке вони давно мріяли. Обранцем може виявитися давній знайомий, який раніше не сприймався у якості об'єкта бажань. Почуття, що одразу спалахнуть, виявляться дуже яскравими, але, на жаль, продовжиться відносно недовго через можливий у майбутньому від'їзд однієї з половинок. У стрільців не буде нагоди кинути все заради почуттів, тому остаточний вибір буде зроблений з точки зору раціональності. Сумувати про втрату довго не доведеться. Вже наступні новорічні свята будуть проходити у компанії нової пари. От такий рік очікує на стрільців, а я бажаю усім нам, щоб новий рік, рік жовтої земляної свині, приніс не тільки щастя нам усім, але й впевненість у завтрашньому дні. Щоб кожен ранок починався з відчуття радості і задоволення. З новим 2019 роком!